Вітаю, колеги. Вибачте, будь ласка, за технічні несправності, але ми дали собі раду. Отже, сьогодні ми поговоримо про закінчення навчального року, підсумкове оцінювання, видачу документів про освіту, а також я дам відповіді на найбільш поширені запитання, які ми отримали від вас. Про коледжі, заклади професійної освіти, університети, в нас будуть окремі ефіри. Дуже прошу зважати на офіційну інформацію, яка завжди публікується на сайті Міністерства освіти, в соціальних мережах Міністерства, також на спеціальному ресурсі про зміни в освіті під час карантину. Використовуйте, будь ласка, офіційні джерела інформації. Це надзвичайно важливо в теперішніх умовах, зважаючи на те, що справді дуже багато, дуже велике. Тому користуємося офіційною інформацією. Сьогодні було рішення уряду, і, власне, на сьогодні на засіданні уряду прийнято рішення про продовження карантину в Україні до 11 травня. Ми маємо бути готові до завершення навчального року дистанційно. Отже, навчальний рік у школах, у закладах освіти триватиме до 1 липня, а навчальний процес для учнів усіх класів, крім 11-го, закінчується відповідно до прийнятої структури навчального року. Структура навчального року приймається педагогічною радою школи. Тому, шановні освітяни, ми працюємо з використанням технологій дистанційного навчання з учнями до практично закінчення травня. За принципом академічної автономії, педагогічні ради шкіл самостійно визначають принципи освітнього процесу і завершення навчального року. Багато у вас було запитань про те, коли ж повернуться учні за шкільні парти. І виходячи з тенденції, які є зараз, ми розуміємо, що має бути принципово іншою епідеміологічна ситуація, і тільки в тому випадку, як буде змінена епідеміологічна ситуація, ми зможемо організувати освітній процес у закладах освіти. Ми всі розуміємо, що всі потребуємо живого контакту і живого спілкування. Я знаю, шановні освітяни, що ви дуже багато працювали над собою. Ви опанували інструменти дистанційного навчання. Я вам щиро дякую за це. Я дякую і батькам за те, що ви справді стали реально учасниками освітнього процесу. Я дякую вам, шановні батьки, за допомогу і за підтримку своїх дітей. А підтримка в умовах карантину є надзвичайно важливою для всіх. І давайте підтримувати одне одного. А пам'ятаєте, я вже неодноразово наголошувала на тому, що підтримка є надзвичайно важлива для наших дітей. Це показують міжнародні дослідження, і наші діти теж говорять про те, що їм необхідна підтримка. Давайте підтримувати наших дітей, нам всім зараз є непросто. Але карантин – це виклик, але це нові можливості. Я переконана, що в нас все вдасться, але спільно разом маємо справитися з цим викликом. Отже, завершення навчального року. Я наголосила на тому, що навчальний рік закінчується до 1 липня, а процес закінчується відповідно до затвердженої структури навчального року. Структуру навчального року визначає педагогічна рада школи. Зважаючи на продовження карантину, розуміємо те, що закінчуємо навчальний рік дистанційно. Для всіх учнів, за винятком 11-класники.
Шановні освітяни, шановні батьки і шановні учні-випускники, зараз є час і можливість готуватися натхненно до зовнішнього незалежного оцінювання. Зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться в Україні у 2020 році. Терміни можуть бути різними. Воно може бути проведено в червні, може бути проведено в серпні, але терміни проведення залежать від епідеміологічної ситуації і можливості щодо проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Український центр оцінювання якості освіти оприлюднив на ваших скриньках, шановні випускники, інформацію, відео, інструкцію щодо проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Подивіться її, будь ласка, я розумію, що це дещо буде відрізнятися від умов, в яких ви будете здавати, але ми гарантуємо вам безпечність при проведенні зовнішнього незалежного оцінювання. Коригуючи навчання та закріплення матеріалу, який точно необхідне, плануйте собі, шановні освітяни, на початок 2020-2021 навчального року. Щодо проведення підсумкового оцінювання. Міністерство освіти розробило відповідного рекомендаційного листа. А в цьому листі є різні перераховані можливості, які можете ви використати для того, щоб провести підсумкове оцінювання. Особливості підсумкового оцінювання – це визначення цих особливостей, це повноваження закладу освіти. Я розумію, що в нас достатньо різні є зараз ситуації і різні умови проведення проведення навчання за допомогою технологій дистанційного навчання. Тому зважте, будь ласка, на ці особливості, в яких працюють ваші учителі і у яких працюють ваші учні. Ми розуміємо, що навчання з використанням технологій дистанційного навчання суттєво відрізняється від організації навчання в закладі освіти в умовах, які зараз нам є недоступними. Тому будьте, будь ласка, не будьте такими суворими, а дуже прошу врахувати можливості учнів, врахувати технічні можливості залучення учнів до процесу в теперішніх умовах і не бути дуже суворими. А також необхідно бути гнучкими. Підсумкова оцінка за семестр має бути виставлена з урахуванням результатів поточного оцінювання до 12 березня та тематичного оцінювання, яке ви проводите під час навчання з використання за час використання технологій дистанційного навчання. Отже, семестрова оцінка за результатами поточного до 12 березня і тематичних оцінок під час навчання за допомогою використання дистанційних технологій. Для учнів перших, других та третіх пілотних класів нової української школи використовується формувальне та підсумкове оцінювання. Формувальне оцінювання здійснюється шляхом спостереження за поступом учня, за поведінкою учня, за поступом учня у різних видах діяльності
Та, власне, виходячи з динаміки відстеження динаміки успішності виконаних завдань. Шановні освітяни, тут справді просимо врахувати. Вам важко визначитися з відстежуванням динаміки, бо проведення Zoom-уроків не до кінця ви можете відслідкувати цей поступ дитини. Тому тут необхідно залучення батьків і їхній, так би мовити, їхня думка, їхній аналіз власне поступу змін в навчанні дитини. Але свідоцтво досягнень все рівно заповнюєте ви, шановні освітяни. Учні 4-х і 9-х класів у 19-20 навчальному році звільнені від державної підсумкової атестації. У відповідних документах про освіту необхідно зробити запис «звільнений» або «звільнена». Про випускників 11-х класів я вже сказала. Шановні випускники, готуйтеся, будь ласка, до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Терміни проведення ЗНО залежать від термінів завершення карантину. Підсумкове оцінювання тих учнів, які здобувають освіту за індивідуальною формою, це педагогічний патронат або сімейна домашня форма або екстернат, у 19-20 році теж здійснюється дистанційно за аналогічною процедурою. Щоб завершити навчальний рік максимально ефективно, школи до 15 червня мають завершити оформлення документів оформлення документів. Це свідоцтво про здобуття базової середньої освіти, свідоцтво досягнень, ну і табелів навчальних досягнень. Повідомте, будь ласка, про графік видачі випускникам 9 класів свідоцтв про здобуття базової середньої освіти, але, власне, цей графік необхідно розробити, рекомендуємо розробити з урахуванням протиепідеміологічних вимог. Учням 1-х, 8-х і 10-х класів, які не планують переходити в інший заклад освіти, рекомендуємо надіслати копії від відповідних документів електронною поштою або в інший спосіб. Оригінали документів можете вручити на початку нового навчального року. Пам'ятайте лише про те, що документи про свідоцтво про здобуття базової середньої освіти, свідоцтво досягнень і табель навчальних досягнень – це документи, які стосуються індивідуально кожного учня. І вони не мають бути предметом для обговорення у батьківських чатах. Я ще раз наголошу про готовність до ЗНО. Якщо карантин завершиться до початку червня, то основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання відбудеться з 25 червня і ми завершимо ЗНО 17 липня. Результати з'являться не пізніше 31 липня. Додаткова сесія буде припадати на 25 липня і до 11 серпня. Якщо ж карантин завершиться до початку серпня, то основна сесія відбудеться з 17 серпня до 4 вересня. Результати будуть не пізніше 17 вересня. Додаткову сесію ми організуємо з 2 вересня по 6 жовтня. Так, шановні випускники, заклади вищої освіти вас точно чекають. Вступна кампанія буде зміщена, і терміни зміни вступної кампанії залежать від закінчення проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ви зможете всі потрапити до закладів вищої освіти, які ви собі оберете. Щодо переведення у 5-й клас, шановні
батьки, шановні освітяни, ми рекомендували органам місцевого самоврядування, власне, засновникам закладів, проінформувати громадськість про організацію подачі документів до 1 класу, до 5 класу і до 10 класу, бо окремі школи, власне, працюють лише як школи, ліцеї, в якому здобувають діти учні освіту лише в 10-11 класі, в школі, в ліцеях. Тому ми рекомендували органам місцевого самоврядування проінформувати громадськість про зміни у процедурі подачі документів. Про ці зміни необхідно подати інформацію на сайтах як управлінь освіти, міських рад, а також закладів освіти. Проінформуйте громадськість, будь ласка, керівники управлінь освіти. Це дуже важливо, щоб люди мали попередню відповіді на запитання, які їх хвилюють. Ще одне, шановні батьки, шановні освітяни, ми спільно разом, ну це більше до освітян, до батьків, ми маємо гарантувати вам безпечність повернення ваших дітей до закладів освіти. Ми зараз працюємо над цим питанням, і ми розуміємо, що школи маємо зробити безпечними для того, щоб учні до них повернулися. Це точно не має бути головною біллю, шановні батьки вашої. Тому це наша відповідальність, і ми зараз над цим питанням працюємо, щоб забезпечити безпечні та належні умови навчання у закладах освіти після виходу з карантину. Давайте я зупинюся на найбільш запитуваних запитаннях. Отже, чи будуть літні шкільні табори? Рішення про організацію літніх шкільних таборів точно не належить до компетенції Міністерства освіти і науки. Це рішення будуть приймати органи місцевого самоврядування, але це рішення буде прийнято виключно з урахуванням епідеміологічної ситуації. Відповіді на це питання зараз, напевно, нема в жодного органу місцевого самоврядування. Давайте закінчиться карантин, зрозуміємо, як розвивається епідеміологічна ситуація, і тоді будемо приймати, тоді органи місцевого самоврядування зможуть принаймні приймати такі відповідні рішення. Тому питання до органів управління освітою, але точно відповіді на це питання ви не отримаєте до 11 травня. Викладання предмету «Захист вітчизни» і фіксація та виконання практичної частини цього предмету. Шановні освітяни, шановні колеги, вам необхідно внести зміни до графіку навчального процесу. Безперечно, якщо військово-польові збори припали, до прикладу, на травень або червень, здебільшого це, напевно, червень цього року, то ви мусите це перенести і передбачити це, давайте, на наступний навчальний рік. У нас будуть терміни, коли ви зможете провести ці військово-польові збори. Як провести підсумкове семестрове оцінювання з фізкультури, образотворчого мистецтва? І чи мають право вимагати надсилати відео та фото виконаних вправ? Шановні освітяни, тут можна порадити тільки одне. Гнучкий підхід і індивідуальний підхід у кожному окремому випадку. Дуже прошу не бути суровою. І я розумію, що ви даєте учням завдання, і вони якось мають проінформувати вас про виконане завдання. Але давайте ми шляхом індивідуальних співбесід і теж будемо інформовані про виконані завдання.
Як звітувати учителям та директорам про проведені уроки? Я так розумію, що це питання стосувалося вимог від звітності від департаментів освіти. Шановні вчителі, інформацію про проведені заняття від вас має право, важко сказати, вимагати, але ви маєте проінформувати про проведені заняття лише директора школи. Це може бути різними шляхами. Запис в журналі. Якщо ви проводите за допомогою, певно, використовуєте онлайн-ресурс для проведення уроку, то значить цей онлайн-ресурс можна подивитися цей запис згодом через перегляд цього уроку. Я дуже прошу вас толерантно ставитися і підтримувати одне одного. Я знаю, що ви надзвичайно багато часу затрачаєте до підготовки занять з використанням дистанційних технологій. Я знаю, що не всім зараз є складно. Шановні управлінці, дуже прошу з розумінням віднестися до ситуації, в якій працюють наші учителі, і толерантно ставитися до мінімізувати кількість звітної документації. Ви можете заповнювати електронний журнал, якщо у вас він є, і це буде ваша звітність про проведену роботу. Але тут не може бути єдиного уніфікованого рішення. Тут індивідуальний підхід в кожному випадку. Що стосується звітності директорів. Шановні директори, в червні місяці зазвичай ви проводили публічні звіти про свою роботу у навчальному році. Ви можете розмістити публічний звіт на сайті навчального закладу. В якому форматі ви його розмістите, це ваш підхід до справи. Я не можу вам дати однієї вимоги, в якому форматі має бути розміщений звіт. Він може бути зроблений як презентація, як інформаційне повідомлення, може бути зроблений як відеозвіт. Тут ви, головне, розмістіть, будь ласка, інформацію на сайті закладу освіти. Я вам щиро дякую за вашу роботу. Я точно знаю, що звітність – це те, що ви зробите, розмістите, бо ви маєте свої досягнення. Яким чином будемо переводити учнів до наступного класу? За результатами навчання в попередньому навчальному році. Дивіться, за результатами оцінювань. Так, що якщо у вас, ви знаєте, як виставити семестрову оцінку, ви враховуєте поточну успішність до 12 березня і тематичні оцінки після 12 березня. Але також, шановні освітяни, у вас є семестрова оцінка за перший семестр. Тому, враховуючи перший семестр оцінювання за другий семестр, виставляємо річне оцінювання. І це є підставою для переведення в наступний клас. Щодо питань багато щодо оплати та виплати вчителям. Оплата праці педагогічних працівників має відбуватися відповідно до вона гарантована державою, і ви маєте отримувати у межах середньомісячної заробітної плати. В жодному випадку ви не маєте отримувати зменшену оплату праці. Що стосується виплат, то оплата в повному обсязі з врахування всіх виплат і доплат. У вас було багато питань щодо виплати молодим вчителям, то я мушу проінформувати про те, що відповідно до змін, які були внесені до бюджету, виплату молодим вчителям на 2020 рік призупинено.
Як надати відпустку учителям, які будуть задіяні в оформленні документів випускника? Шановні керівники, шановні директори шкіл, вам необхідно відкоригувати графік відпусток. Хто не задіяний, до прикладу, в червні, може бути у відпустку піти в червні. Хто задіяний в підготовці документів для випускників, ну то ще мусимо врахувати, що в нас є інші терміни для проведення відпусток. Наприклад, канікулярний період в інший час. Відкоригуйте, будь ласка, графік відпусток педагогічних працівників. Наскільки суворо оцінювати дітей під час дистанційного навчання, під час навчання з використанням дистанційних технологій? Шановні освітяни, давайте не будемо перевантажувати дітей. А якщо дитина не було запитання, як реагувати, коли дитина під час уроку не вийшла на зв'язок, і чи ставити їй енку? Якщо цей урок ви проводили в онлайн трансляції, то зберігається запис, і дитина в зручніший для себе час може його переглянути, або може переглянути матеріали, які ви надсилаєте для ознайомлення. Тут гнучкий підхід до оцінювання. Я переконана в тому, що найважливіше – це індивідуальний контакт вчителя з учнями і підтримка учнів. Я знаю, що у вас є натхнення індивідуально підтримати учнів, з якими ви працюєте. Навіщо проводити підсумкове оцінювання і чому від нього не можна відмовитись? Ой, колеги, ми ж знаємо всі, що в екстремальних умовах ідеальних рішень не буває. Кожне з таких рішень має як свої плюси, так і свої мінуси. Наше завдання – запропонувати той варіант, який має менше мінусів і менше негативних наслідків. Ми рекомендували вам процедуру завершення навчального року в листі, врахувавши потреби і інтереси усіх учасників освітнього процесу. Ми всі згідні з тим, що за будь-яких обставин учні мають бути а. переведені до наступного класу, б. отримати відповідні документи про освіту. Переведення учнів до наступного класу, а ви знаєте, здійснюється на підставі результатів їх підсумкового, семестрового та річного оцінювання. Ми не маємо можливості і повноважень переводити дітей без підсумкового оцінювання до наступного класу. Зважаючи на те, що ми мали повноваження звільнити від проведення державної підсумкової атестації, ми це зробили. Я наголошую на тому, що особливості оцінювання і проведення підсумкового оцінювання – це повноваження педагогічної ради школи. Ніхто, окрім вас, не знає краще, як ви працюєте з учнями. Поговоріть спільно разом за допомогою Zoom-конференції або Skype-конференції. Поговоріть між собою, порадьтеся в межах кожної школи. Ви точно знаєте, як краще вирішити це питання. Ми запропонували вам багато варіантів, ви одним з них можете скористатися. Який варіант ви оберете, це відповідальність, безперечно, директора школи. Він відповідає за організацію освітнього процесу. Але те, що вже відомо в широких загалах, ви знаєте про
опитування, які проводила Державна служба якості освіти, а також опитування, які проводив освітній омбудсмен пан Сергій Горбачов. І про те, що за результатами цих опитувань, вони вже є у відкритому доступі, тенденції щодо оцінювання навчання з використанням дистанційних технологій або з використанням технологій дистанційного навчання, оцінювання з боку батьків, безперечно, змінилися. Ми розуміємо також, що коли ми опинилися, коли було стартово оголошено карантин, ми всі опинилися в невідомості. Але, шановні вчителі, ви точно опанували інструменти, і я знаю, як вам, що ви зараз працюєте зі своїми учнями. Наголошую на тому, що надзвичайно важлива підтримка і взаємодія одне одного. Так, і тепер кілька слів щодо заходів, які пов'язані з поверненням до навчання учнів в закладах освіти. Безперечно, ми підготуємо рекомендації. Такі рекомендації є вже готові. Вони адаптований матеріал, який ми отримали від рекомендації ЮНІСЕФу і Всесвітньої організації здоров'я щодо забезпечення безпечності шкіл в умовах пандемії або щодо роботи шкіл в умовах пандемії. І ми зараз працюємо над тим, щоб в подальшому у червні або вересні забезпечити заклади, створити безпечне освітнє середовище в закладах освіти і щоб наші діти не наражалися на небезпеку. Так. Я так розумію, давайте я подивлюся ще питання. Юлія. На коли можна перевести польові збори? Шановні освітяни, давайте викладачі предмету вже з наступного навчального року «Захист України». Я думаю, що ви можете перевести, змінити графік навчального процесу, структури навчального процесу, графік навчального процесу, відповідно, змістивши, до прикладу, проведення польових зборів, до прикладу, на осінні канікули, наприклад. Або провівши польові збори в окремі вихідні у вересні місяці. Коли ще погода буде нам дозволяти, головне, щоб нам дозволялася епідеміологічна ситуація, провести такі польові збори. Осінні місяці і осінні канікули можна спокійно планувати проведення таких зборів. Шановні випускники, наголошую на тому, що заклади вищої освіти вас чекають, і ви зможете реалізувати свою мрію, вступивши до закладу вищої освіти. А ми вам це гарантуємо за допомогою проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Зовнішнє незалежне оцінювання буде проведено в 2020 році в Україні. Ніякої корупції і безпечно. Вступ до закладу вищої освіти вам гарантовано. Попрацюйте над собою, будьте самодисципліновані. Опрацюйте матеріал. Якщо вам треба підтримки або вам треба консультації, я думаю, що тут вам на допомогу і з радістю прийдуть ваші учителі. Будьте самодисципліновані і готуйтеся до зовнішнього незалежного оцінювання. Терміни я оголосила. Це може бути червень, може бути серпень. Але воно точно буде проведено в Україні. 5188 пунктів тестування будуть безпечними для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ми зараз над цим працюємо. Тестові зошити готові. І тільки будемо мати терміни закінчення карантину, Український центр оцінювання якості освіти розверне
розгорне роботу регіональних центрів і всіх пунктів тестування. Шановні освітяни, я дякую щиро тим з вас, хто допомагає у проведенні зовнішнього незалежного оцінювання у пунктах тестування. Це наша спільна з вами відповідальність. Так, безперечно, навчання з використанням дистанційного навчання, з використанням технологій дистанційного навчання суттєво відрізняється від навчання в звичайних умовах і коли воно організовано в шкільних в школі. А безперечно, надзвичайно важливо це зворотній зв'язок. І цей зворотній зв'язок тут теж учня і вчителя і учня, особливо зворотній зв'язок учня з вчителем. Шановні освітяни, тут немає єдиного правильного рішення, що використати для того, щоб ви мали зворотній зв'язок. А безперечно, розмова з батьками, розмова з учнями, комунікація, можливо, між однокласниками. Це все те, що знадобиться вам для того, щоб отримати зворотній зв'язок між учнем і вчителем. Я розумію, що я не буду зараз лякати, але я просто мушу вам сказати про те, що ми маємо навчитися жити в умовах пандемії. Бо ми не маємо зараз з вами гарантії, що 11 травня, коли закінчиться карантин, все буде безпечно і ми повернемося до того, як ми жили колись. Нам прийдеться жити в новій реальності. Ми навчимося жити в нових реаліях. Ми подолаємо цей виклик, який ми маємо зараз. Це виклик не лише України, це виклик в світі. Тому від подолання цього виклику залежить від нашої спільної взаємодії. Коли запрацюють садочки? А садочки запрацюють тоді, коли закінчиться в Україні карантин. Це перше. Друге, я розумію, що працівників закладів дошкільної освіти є в цьому році теж 56 днів відпустки. І тут теж керівникам закладів освіти, закладів дошкільної освіти необхідно подумати над графіком відпусток своїх працівників. Тому тут все залежить від термінів, від епідеміологічної ситуації. Якщо ми будемо з вами якщо ми будемо з вами дотримуватися вимог, які є під час карантину до громадян, ми швидше зможемо справитися з вами з зміною епідеміологічної ситуації. Я знаю, всім складно. Ми теж маємо підійти до цього з розумінням. Напевно, найскладніше нашим дітям, які хочуть побігати, позайматися спортом, погуляти зі своїми друзями. Давайте зробимо так, щоб ми, дотримуючись вимог, змогли швидко подолати вірус. Мийте руки обов'язково з милом. Дотримуйтеся соціальної дистанції. І ми точно подолаємо цей виклик. Ми спільно разом подолаємо цей виклик. Шановні освітяни, і ми з вами мусимо теж готуватися до того, що безперечно використання технологій дистанційного навчання, по-іншому ми з вами всі разом підійшли до використання технологій вже зараз, ніж, до прикладу, на старті карантину. Це ваш здобуток. Міністерство освіти зараз буде працювати над новим положенням про дистанційне навчання.
І я розумію, що ми його оприлюднимо для громадського обговорення, для того, щоб врахувати всі ваші, ну, ваш досвід і всі ваші, так би мовити, напрацювання, щоб, бо ви точно можете бути вже експертами щодо оцінки цього документу. Ми маємо з вами спільно разом завершити навчальний рік. Маємо зрозуміти для себе, як будемо працювати в наступному навчальному році. Одне прошу, передбачте час для проведення коригуючого навчання у вересні місяці. І загалом, будьте здорові! Якщо ви не отримали відповіді на свої запитання, я обіцяю вам те, що ми зробимо підбірку відповідей на найбільш запитувані запитання, і обов'язково ви отримаєте на них відповідь. Пам'ятайте про те, що ви можете скористатися ресурсом «Освіта в умовах карантину», чимось і навчаємось в умовах карантину, і там на цьому власне ресурсі будуть розміщені найбільш задавані запитання від вас. Дуже хочу, щоб вас не залишалося незрозумілих запитань, щоб не залишилося незрозумілих запитань, щоб ви отримали відповідь, але до нас не дійшло більше 8 000 запитань. Тому зважте на те, що час обмежений, і ми маємо, але ми зобов'язані вам на них відповісти. І ще одне. Я точно знаю, що ви підтримуєте одне одного. Я зараз звертаюся до освітян. Я знаю, як ви ділитеся своїм досвідом. Не замикайтеся в собі. Давайте справді ділитися досвідом. Давайте справді ділитися хорошими ідеями, хорошими думками. Давайте поширювати цей досвід. Тому що, можливо, просто добре слово від свого колеги буде для вас більш значущим, ніж, до прикладу, якісь інші аргументи чи відзнаки. Спільно змінюємо освіту. Спільно подолаємо виклик карантину. Я вам бажаю здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Підтримуйте одне одного, підтримуйте своїх учнів. Не будьте суровими, не будьте, будьте розсудливими. І бережіть себе, будьте здорові. Гарного вам дня. До зустрічі!